Америки. Війна в Україні спричинила втрати серед військових, але більшість жертв – цивільні. Потерпають не лише мешканці у тих регіонах на Донбасі, де відбуваються бойові дії, але й люди у регіонах географічно віддалених. Особливий тягар на сім'ях військовослужбовців, які втратили годувальників. Зокрема, у таких випадках намагаються допомогти волонтери. Сьогодні гість нашої програми – голова громадської організації «Об'єднана поміч Україні», координатор проєкту «Діти героїв України» Тетяна Тарасевич. Ми сподіваємося почути від неї про те, як працюють добровольці, що вони вже зробили і що би ще хотіли досягти. Отже, Тетяно, ви сьогодні у гостях «Голосу Америки» тут у Вашингтоні. Доброго дня. Чому ви, власне, тут і наскільки важливою є роль діаспори, зокрема американської діаспори, в тому, що ви робите? Ну, почнемо з того, що тут я мала ще й власні справи, тому що волонтери – це не люди, котрі заробляють на цьому, це безкоштовна праця. І всі ми маємо ще й додатково свою роботу, з котрою ми живемо. То я мала тут свої бізнес-справи. І так, я виділила майже 4,5 дні на те, щоб поспілкуватися з діаспорою, на те, щоб розповісти, що ми бачимо, що ми знаємо. А також я мала запрошення від організації United Help Ukraine. Це організація з Вашингтону, котра займається гуманітарною місією. Вже майже 12 тонн грузу було відправлено на територію України. Саме на нашу організацію було відправлено десь приблизно 40% даної допомоги. І, власне, як діаспора у світі, діаспора в Америці допомагає? Тобто, якщо сказати, що проблеми в Україні, люди, які походження з України, очевидно, переживають, це найбільше, і найбільше вони допомагають, так? Саме діаспора? Саме діаспора. І в Америці ця діаспора також дуже активна. І маємо сказати спасибі. І є, наприклад, ті люди, з котрим я бачилась тільки на Фейсбуці. Ми не знайомі з ними в реальному житті. Там це і Марина, і Юля, і Наталка, ті, що живуть близь Вашингтону, котрі вже майже рік допомагають Україні. Кожного дня, замість свого вільного часу, вони працюють для України. Я хочу, по-перше, ще сказати нашій громаді в Україні, що є таке правило однієї третини, що одна та третина дуже активна, ну, наприклад, воює, да? Друга третина – вони волонтери, вони допомагають їм, хто воює. І є третя третина, котрим все одно. Мені дуже соромно за нашу Україну, коли я бачу, що тут, нашу діаспору, і скільки вони працюють, і скільки вони роблять для України, розуміти те, що хтось в Києві може пити каву і спокійно спостерігати. Соромно нам, люди. Чим саме ви допомагаєте? Як можна допомогти цим сім'ям, зокрема тим, які втратили годувальників, військовослужбовців, чи просто людей, які зараз служать, воюють? Ну, я вам розкажу таку одну причину. З самого початку ми вихідці з Майдану, і ми мали свою відповідальність. Да? І можна сказати, що те, що зараз відбулася антитерористична операція, давайте показати своїми словами, війна в Україні. В Україні йде війна. То те горе, що ми зараз маємо в Україні, те також лягає і на наші плечі, на плечі тих, хто в тилу. І ми маємо зробити хоч щось. Проблематика родин, вона є і як у сім'ях загиблих воїнів, так і у сім'ях просто військовослужбовців. Давайте почнемо з просто військовослужбовців. Якщо хлопець зараз знаходиться на війні, і отримує, да, він отримує зарплатню, навіть добровольчі батальйони отримують зарплатню невеличку, але наскільки йому буде легше воюватися там, якщо він буде знати, що його родина нагодована, що його діти мають що вдягти, що вони не голі і не босі. І це і саме те, що ви те, що намагаєтеся так, забезпечити. Так. Це те, що ми намагаємося забезпечити, маючи той же ресурс діаспори. Ми і в себе в Києві не сидимо на місці. Ми багато тобто чого робимо одяг, в Києві. Харчі. Одяг, харчі, це може бути навіть миючі засоби, це може бути канцелярські товари до школи дитині. Але дивіться, не всі волонтери, скільки волонтерських структур існує в Україні, їх багато. І вся діаспора і Канади, і Польщі, і Чехії, і інших країн, вони допомагають, скільки можуть. Але то якби велика прірва, куди ти вдягнути армію отак волонтерським просто запалом, дуже важко. І багато речей також купують родини самі своєму батькові, синові. Ті ж саме пару берць чи ще щось. Якщо ми не в силі зараз купити ту пару берць, але ми в силі вдягнути родину і звільнити якусь частину коштів, щоб вони могли щось зробити. Да? Або ж зробити просто маленьке свято цій дитині. Ми робили такі речі, як, наприклад, брали дітей і везли їх на мультики. Бо у мами і морально їй важко, і фізично їй важко, і
Що ще би ви хотіли зробити? Що би ви хотіли зробити і на що вам, можливо, бракує ресурсів чи коштів? Бракує ресурсів. Ви знаєте, що от ми ті сім'ї, до котрих ми відвідуємо, а це близько 250 сімей по Україні, це Київська, Житомирська, Черкаська область, Кіровоградська, ми маємо там філіали, в Дніпропетровську також маємо гарну жіночку, котра займається, то я скрізь бачила одне – неосвіченість. Нам в Україні не вистачає освіти. От знаєте, зараз, поки така ситуація, поки йде війна, то дуже добре, що ми маємо ту рибку, котру нам дають. Але надалі нам потрібна бути вудочка. І я дуже прошу нашу діаспору, я також це розмовляю про це тут, що навчіть нас. Зараз, да, ми потребуємо того фінансового затрати. Але скоро прийде час, коли ми маємо стати на ноги, як маленька дитина. Ми маємо заробляти на себе самі. І навчіть нас, будь ласка, як це зробити. Повернуться наші хлопці. Да, буде багато скалічених людей, буде багато горя в сім'ї. Там ми будемо потребувати і психологічної реабілітації для хлопців. Але навчіть нас, як вийти з цієї ситуації. Не обов'язково це може бути матеріальна якась цінність. А тепер зверніть увагу, є, наприклад, територія Маріуполя. Так? В якому стресі живуть люди? Розумієте, да, що це кожного дня ти маєш той стрес, що, а коли ж тебе будуть бомбити, сьогодні чи завтра? А тут телебачення показує одне, а газеті пишуть інше, а в інтернеті там щось говорять. Прості люди живуть в постійному стресі. Як би було добре, щоб навіть знати, що в діаспорі про тебе не забули. Елементарно, це може бути скайп-контакти, це можуть бути невеличкі ролики на ТВ, що діаспора Вашингтону з вами. І ми, я, будучи тут, я це бачу, що люди з нами, що нас не кинуть. Але це дуже потрібно знати. Тобто не обов'язково матеріальна, але й психологічна допомога і підтримка. Дуже дякую, Тетяна. Психологічна і моральна теж важливо. Отже, нагадаю глядачам, гостем студії «Голосу Америки» була Тетяна Тарасевич, голова громадянської організації «Об'єднана поміч Україні», координатор проєкту